Доброго дня. Зараз я покажу, як я розвожу личинок воскової молі. Сам того даже і не хотів. Раніше спробував розводити, в мене не вийшло. А тут, значить, бджоли мене не перезимували. Я залишився без пасіки. Ну, це тимчасово. Поки що на цей рік. Наступний рік куплю відводки. У мене тут холодильник є, він робочий, але я новий купив, цей привіз. І думаю, щоб суш, вощина, рамки не пропадали там за рік, за два. Я заховаю, мішком оборну і заховаю холодильник від воскової молі. Думав зберегти. А на ділі вийшло зовсім не так, як я хотів. Значить, добралася вона до моїх, бачимо, воскова моль така, до моїх рамок і повністю переточила їх. І не просто переточила, а отакі личинки відклала. От, оце такі жирні личинки, якраз те, що треба для настоянки. Так, і всі рамки, які в мене були, от, даже рамки на вощині нові, всі переточили. І цих личинок було маса. Прямо от, дивимося, я вже відібрав. От такі личинки здорові. Тут ще дуже багато маленьких. Я вже почекаю, поки підростуть. Уже хай. Хай вже їдять мої рамки. Але, скажімо так, я теж вигоду свою матиму від цього. І прийду додому і покажу, як я буду робити настоянку з личинок воскової молі. Так, от привіз додому личинки воскової молі. Буду зараз робити настоянку. Так, зараз я покажу. От. Да, там трошки вощина. Я не буду проціжувати. Вона, це не грязь, це теж корисна річ. Тому прямо із залишками, скажімо так, вощини, яку вони вже трошки посікли тут, значить, я залю спиртом, навіть не спиртом, горілкою, і десь місяць буду настаювати. Значить, в інтернеті я вже не перший рік роблю. Тут рецепт відомий. От, значить, що дає настоянка з личинок воскової молі? Володіє захисним, протизапальними діями. Ним лікують бронхіти, пневмонію, астму, деякі форми алергії. Підвищують опорність організму, зміцнює імунну систему. Сприятливо діє на серцево-судинну систему, зменшує задишку, знижує тиск, нормалізує стан при нападах стенокардії, тромбофлебіті, активізує роботу головного мозку, знімає втому, стрес, напругу, допомагає в лікуванні чоловічого, жіночого безпліддя, уповільнює старіння шкіри, перешкоджає випадінню волосся, добре розгладжує післяопераційні рубці. Ну, фактично, як панацея. Отакі личинки. Бажано великі вже брати. Я там маленькі позалишав. Буду й далі розводити. І спиртом бажано 70-градусним. На мене такого немає. Тому я залю ще з горілкою. Ну, залив горілкою. Місяць в кладовці в темному місці постоє. І потім проціжу. Ну, і взимку вже можна буде по чуть-чуть в лікувальних цілях споживати. Залишився без бджіл. Рамки пропадають. От хоч якась користь буде з пасіки.